У Дніпрі 16-річна школярка створила модель робота-медичного помічника. За задумом, у майбутньому він допоможе зменшити контакти медиків із хворими. Як саме, дивімося далі. Щоденно робот роздає ліки, тричі на день розводить їжу, забезпечує онлайн-обхід лікаря, має сигнал тривожної кнопки. Школярка Вероніка Подлєснова робить презентацію свого винаходу. 4 колеса, металевий каркас і висувна панель. Таким дівчина бачить майбутнього робота. Говорить, спроектувала його, щоб допомогти медикам. Я створила робота, який буде мінімізувати контакти хворих і медиків. В неї вмонтований фототранзистор, який сканує колір на певну палату або місце та виділяє, і куди йому їхати, по відповідним координатам, і датчик руху також присутній. Цим механічним помічником дистанційно може керувати медичний працівник з робочого комп'ютера. У цьому немає нічого складного, запевняє Вероніка. Модель пристрою дівчина розробила усього за добу. Мама винахідниці розповідає, здібності до конструювання у її доньки були змалку. Конструюванням, проєктуванням, це їй було завжди цікаво. І от те, що говорять там якісь мальчишеські заняття, у нас немає такого розграничення. Якщо їй це подобалось, ми їй покупали конструктори, які були зв'язані з фізикою. Школярка вже представила модель робота на онлайн-конкурсі інноваційних розробок STEM-IS-FEM і посіла 2-е місце. Конструювання відбулося під пильним контролем вчительки інформатики Тетяни Вовк. Це мотивація для інших учнів – брати участь у різних конкурсах, добиватися перемог. Учні пробують себе, учні розуміють, що їм в майбутньому житті знадобиться. Це мотивація для навчання, тому що не буває цих знань, які не згодяться в майбутньому. Тепер Вероніка мріє, аби хтось зацікавився її проєктом і допоміг його реалізувати. Марічка Мельник, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро.